Асоціація «Цвіркуни України» існує у Франції з 1998 року. Елізабет Гвійо заснувала організацію разом зі своїм чоловіком. Асоціація допомагає українським дітям з багатодітних, малозабезпечених сімей, а також дітям-сиротам та позбавленим батьківського піклування. Допомагає організація саме дітям Тернопільщини. Одного разу ми приїхали в Україну і вдочерили дівчинку. Вона родом з Рівного. Ми цю дитину дуже полюбили. Так і виник задум створити благодійну асоціацію. А чому обрали саме Тернопільщину? Бо тут є наші знайомі, і ми саме тут допомагаємо дітям. Щороку члени асоціації під час літніх канікул приймають у своїх сім'ях у Франції дітей з Тернопільщини. Їх оздоровлюють, розважають, возять відпочивати на море і купують подарунки. В Україну Елізабет Гвійо приїхала не сама, а зі своїми однодумцями з Франції. Охочих допомогти дітям з України є чимало. У 1998 році я працював журналістом у газеті. Елізабет Гвійо приїхала, щоб зробити невеличкий анонс про свою організацію. Я познайомився з нею, мені ідея Елізабет дуже сподобалась. Ми з дружиною взяли участь у зборі коштів та допомозі дітям-сиротам. Завітали у тернопільський дитячий будинок благодійники не з порожніми руками. Дітям дістались у подарунок дуже необхідні перед початком навчання речі – джинси, кросівки, спортивні костюми. Вихованці дитбудинку щиро дякували своїм гостям, а дирекція закликає меценатів не забувати про їхній навчальний заклад. Тут завжди чекають на допомогу. Сьогодні ситуація склалася складна з фінансуванням таких закладів, як наш, тому що не прийнятий обласний бюджет, ми фінансуємося по 1/12 і немає коштів ні на ремонти, ні на інші витрати, а є тільки на заробітну плату, на оплату комунальних послуг. І тому директори наших закладів просять, звертаються до всіх добрих людей, які можуть, мають добре серце і мають можливість допомогти фінансовим закладам. Окрім дитячого будинку у Тернополі, благодійники із Франції завітали також у сиротинець у Новому селі під Волчиського району. Там асоціація «Цвіркуни України» облаштує для дітей дві кімнати.